Фінансово неприбутковий. Саме так авіакомпанія SkyUp назвала свій рейс Одеса-Салоніки. Курсувати за цим маршрутом лоукостери почали 6 липня. Зазначу, що буде ще один політ Одеса-Салоніки 13 липня, а після нього напрямок закриють. Причиною скасування постійних польотів у компанії називають недостатню кількість проданих квитків. Нагадаю, що SkyUp анонсували новий маршрут наприкінці червня, але за декілька днів перевізник засумнівався у перспективі проєкту. Спеціалісти зауважують, що найімовірніше авіакомпанія вирішила зосередитися на більш прибуткових напрямках – до Туреччини та Єгипту.